не знайшли свого прізвища у списку виборців, шанс проголосувати 31 березня ще не втрачений. Питання можна розв'язати через суд. Це не коштуватиме жодної копійки, адже судовий збір платити не треба. Наші громадяни були не обмежені в терміні. Вони до 25 березня мали право звернутися до своєї найближчої районної адміністрації щодо внесення їх до списків. Але ті, хто вже вчасно не звернувся, мають змогу ще до 30 березня надходити до суду і звертатися такими позовними заявами. Для того, аби подати заяву до суду, потрібно мати при собі оригінал та три копії паспорта, адміністративну позовну заяву про включення до списку виборців у трьох екземплярах. Сама процедура взагалі не є складною та досить швидкою. Особа приходить вже з готовою заявою або може без такої прийти. У нас біля загальної канцелярії є зразок, який вона або заповнює, або власноручно записує, подає цю заяву до канцелярії загальної. І вже тоді впродовж десь хвилин 10 визначається суддя, який буде розглядати цю заяву. Такі заяви судді нині розглядають позачергово. Відповідь можна отримати вже за кілька годин.